Прямий ефір. Мої вітання всім, хто доєднався чи доєднається до цього ефіру. 20.00 за Києвом. Сьогодні, слава Богу, 17 серпня, четвер. Рівно тиждень тому я виходив ефір, іначе не розставалися з вами. Нагадаю, що цього понеділка стартувала серія ефірів від кураторів алгоритму Малашевського, де ми з іншими кураторами, майстрами алгоритму виходимо в ефір, ділимось корисною інформацією, проводимо паралелі та спілкуємось з цікавими людьми на різні теми, збагачуємо таким чином одне одного, задаємо одне одному цікаві питання, відповідаємо на них, ну і, звичайно ж, ростемо всі разом для того, щоб ставати ще краще, ще міцніше та таким чином еволюціонувати разом з усіма. Сьогодні у нас тема буде про нейронні зв'язки та соціальні зв'язки, так званий нетворкінг. Для цього поспілкуємось з людиною, яка з цим на ти, і при зустрічі з якою я завжди чую слово нетворкінг. Так чи інакше, всі ви чули прислів'я, що головне мати міцні зв'язочки, да? Особливо коли це нейронні зв'язки в голові. Таким чином можна розрулювати дуже багато ситуацій в житті і жити набагато легше стає. Так, я чекаю, поки мені скинуть запит на доєднання в ефір. Ви поки напишіть, звідки ви, з якого міста, країни, якщо ви не з України, нас слухаєте, дивитесь. Ну і, звичайно, готуйте свої питання, тому що сьогодні будемо розглядати з різних сторін ці підходи. Так, я вже бачу, він доєднується і зараз... Віталій Кривенко разом з нами зараз має бути з'явитись на екрані. Гість сьогоднішнього ефіру. Гість, привіт! Привіт! Це такий гість, якому хочеться сказати, почувай себе як вдома, тапочки отам, от, де чашки знаєш, каву можеш заварити, ну трохи тут. Да. Дякую за запрошення, Андрюха. Да, ти теж це можеш розслабитись. Неформальний, але корисний ефір. Маємо провести. Супер, давай сьогодні поспілкуємось на різні теми. У нас багато запитань було перед ефіром. Ти звідки зараз виходиш в ефір, скажи? Зі Львова. Зі Львова, прекрасно. Як там у Львові? Зараз погода. Гарно. Дніпра тільки не вистачає, щоб водичка була, якогось трохи курорту було. Зі стресами відпочинок треба. Але гарне місто, тут багато хто. З Харкова, з Києва, інших. Атмосфера Львова сприяє розвитку зараз? Чи більше розслаблення, хочеться там відпочити і так налаштуватись більше на деякі лави? У Львові вистачає місць для відпочинку, але Львів творчий, активний. Проукраїнський повністю, тобто, ну, тут дуже багато талановитих людей, бізнесових, просто гарних, креативних. Ну, знаєш, всесвіт всередині, ну, де б ти не був, то ти маєш бути причиною, да, не наслідком. Все супер, да. До речі, всім, хто буде дивитися цей ефір, я одразу рекомендую робити помітки, також бути активними, тому що різні експерти з'являються в ефірі, і навіть одне слово або речення, яке ви почуєте в ефірі, може запустити цілу низку або цілу цепочку, скажу так, подій, да, у вашому житті. Навіть якщо ви не подивитесь весь ефір, то навіть якась фраза сказана буде для вас корисною. Тому одразу рекомендую все, що ви почуєте, вживати до життя. Клас! Підготувайся власним прикладом. Окей. Віталій, сьогодні ми заявили тему нетворкінг. Я от коли з тобою зустрічаюсь, чи в Києві, чи в інших місцях нашої країни великої, завжди від тебе чую нетворкінг. Тільки ми замовили чаю, ти завжди на телефоні сидиш і там закінчиш розмову, кажеш, нетворкінг. Що це за слово таке і в чому полягає саме нетворкінг? Я так розумію, це побудова корисних зв'язків, чи не тільки. Нетворкінг, якщо трохи пожартувати, це нет воркінгу. Типу не працювати. А, не працювати. Це ми любимо. Нетворкінг — це про мережі, да. Мені сподобався вислів. От ми зараз з тобою в Інстаграмі, да, в соцмережі. Ага. Мені сподобався вислів, що соцмережі — це інструмент підтримки слабих
слабких зв'язків нашої мережі контактів. Да? Тобто в нас є друзі, є знайомі, є з кимось один раз-два побачились, є хто взагалі, може, вживу не бачилися, але ми якось можемо контактувати. Тобто це все нетворкінг, це все мережа, як і, як ти кажеш, мозку нейронів, чи в нашому тілі, там, нервів, да? Так і контактів, з якими чи справами робимо, чи відпочиваємо, чи хобі займаємось, чи саморозвитком. І, ну, от я виступав в Дніпрі з темою про натхнення, от про кейси, про інвестиції, про все моє життя. І я там наводив 17 історій, як я з однієї ніші бізнесу в іншу переходив, як я заробляв гроші, як я можливості отримав. І це все тільки завдяки, ну це може моє таке життя, да, але я впевнений, що це таке правило, да, правило світу, що і всі ці результати, це тому, що з кимось я був знайомий, відкрив можливості, і тому це як мережа не тільки контактів людей, да, може мережа навіть можливостей, мережа якогось часу, якихось деталей, да, які ми хопаємо, ну, якщо намалювати, да, як зірки в небі, да, і сузір'я, і там Млечний Путь, то так і наше спілкування. А як ти вважаєш, що в основі лежить цьому? З цим треба народитись, це якась харизма, тому що ти дуже харизматична людина, публічна, і дивлячись на тебе, людина пересічна подивиться, скаже, та звичайно, Віталіка, та, блін, бекграунд який, я так не зможу. Да? Чи є якась певна послідовність, там, роби один, два, три, і там також зможеш побудувати. Тому що я коли заявляв ефір, що у тебе там, окрім 12 бізнесів та 21 мільйон інвестицій, які ти там завдяки нетворкінгу робив, дуже зацікавило людей, да? Саме звернути увагу на цей інструмент і на цей стиль життя. Чи як це відбувається? Є певні послідовні дні, що ти рекомендуєш? Ну, а ми вже подивимося, як це застосувати у житті. Питань багато, я навіть не встиг записати, ну буде так. Давай так, так. Чи є якісь рекомендації? Народитись чи не народитись? Ну це таке, знаєш, типу стандартне питання, і якщо хтось скаже, що треба мати талант, то це наче свою відповідальність віднести до таланту, який з мене спрос. Але, ну, типу, просто енергія всередині, активність і, типу, цілі, які тебе зажигають, будь-які цілі, то є паливо для того, щоб ти був активним в нетворкінгу, в своїх справах і так далі. Тобто, мені здається, в когось є талант спілкуватись, і в нього, ну, в мене є такі знайомі, да, от я так згадую на ходу, в яких є талант спілкуватись, в яких є багато енергії. Тобто я, хоч я люблю спілкуватись, да, але в мене вона не безлімітна. І якщо я, да, там дуже багато спілкуюсь, то мені потім треба побути з собою, помедитувати, виспатись, якось відновитись. А є люди навпаки, в яких більше, от як я дивлюсь, енергії, але вони це там може не монетизують, не якось не в тому руслі, в якому вони б могли для кращого результату для себе приміняти. Тобто в них талант є, але результату може менше. А є люди, які я бачу там з роками, бо ну якби робота над собою це не там не день, не тиждень, да? Вони щось роблять, щось просувають, до когось достукуються. І так кроками-кроками доходять до результату. То я б не сказав, що потрібен якийсь фарт чи... Ну, фарт це теж нароботаний досвід. Тому, типу, всі це розуміють, ми це розуміємо. От, наприклад, як і три, що... Ну, всі розуміють, що нетворкінг вирішує, ходити на події прикольно, знайомити прикольно, підтримувати контакти прикольно, інвестувати прикольно, криптати цікаво. Але не всі це роблять. Не всі інвестують, не всі в крипті, не всі ходять на івенти. Там не всі згадують своїх знайомих, навіть сторіс викладають, щоб їх, може, згадали через сторіс. Не відповідають комусь на сторіс, там, в Телеграмі, в Фейсбуці, в Інсті, і тому не підтримують ці зв'язки, а могли б просто щось написати, і це б могло розвернутися якусь подію корисного для них, і так в мене постійно. Я теж нетворкер досвіду. Тому ми і познайомились, і спілкуємось досі. Ти відмітив такі два постулати, да? Або людина дуже енергійна, перше, або робить це послідовно, да? Тобто не маючи внутрішньої енергії. До речі, якщо питання з енергією, я тобі можу розетку показати, де можна там під'єднатися. Да? Я зараз виходжу в ефір як майстер і куратор алгоритму Малашевського. До речі, ми
в кожному ефіру питаємо у людей, гостей і всіх глядачів, як вони розуміють, що таке алгоритм Малашевського. Да, я декілька слів скажу, зараз питання до тебе поставлю. Чи є якісь здогадки або розуміння, що таке алгоритм? Я потім поясню, як це до нашої теми корелює. Ну, ти, можливо, не знаєш саме формулювання, але дивився у мене в історіях, постах, як ти зі сторони це бачиш. Поділись, будь ласка. А ви, хто дивиться на нас, також напишіть, як ви розумієте алгоритм Малашевського. Ти що це? Зараз в двох словах розповісиш, чи мені... Давай, я почую тебе, а потім, звичайно, своє. Ну, давай я відповім на питання, не що таке алгоритм, бо я, ну, знаю, що таке алгоритм, знаю, що ЧС фамілія, це щось прикольне, значить. А відповім на те, що я в тебе бачу і що ти там взагалі робиш. Давай, дуже цікаво. Так. Андрій в себе, там, підпишіться на нього, цікава, активна людина, дуже багато я в нього скріншочу цих жартів, бо я не знаю, скільки часу треба, знаєш, щоб... ну, шукати, знаходити, ще викладати ще й свої досліди і практику по своєму алгоритму викладати. Коротше, в Андрія такі цікаві теми і цікаві, типу, опити, да, він робить, які пов'язані, ну, як на мене, з силою думки, з можливістю керування там обставинами, якимись подіями, якимись там ефектами, щоб ти міг керувати ними, да, не був там заложником. Робить там зі свічками прикольне, там кулаком їх тушить, там по веб-камері каже, хто там, куди зараз там що піде. Тобто такі речі, які можуть комусь здаватись там чи фантастичними, чи може там фейковими, але Андрій там, ну коротше, знає, як так показати, щоб зрозуміло, що це там не фейк, да? Ось, але це прикольна штука, бо я там 16 років в медитаціях, в езотериці, то я знаю, що є і що таке енергії, там сила думки, якісь такі можливості, які вважаються надзвичайними, але вони, мабуть, в кожного з нас є, і от Андрій це розповсюджує і допомагає розвинути ці можливості. Тому я так вскользь, так от і розумію. Але цікаво, так, да, в двох словах, що це таке взагалі. Дуже цікаво, ти підвів, да, до речі, там дуже так тезисно, але в вірному напрямку. Дійсно, алгоритм, чому алгоритм? Тому що це покрокова система виконання, коли робиш перше, друге, третє, приходиш до певного результату. Для цього не треба роками займатися, для того, щоб відкрили сітхи, да, як там в декількох системах, які ми там знаємо, зі сходу, там 10 або 25 років, коли там молодим хлопцем починаєш, а до сітхів доходиш, дай Боже, десь до старшого віку. Да? Тобто система, яка розвиває мозок, ми у нашому житті зазвичай живемо на лівій півкулі мозку, тобто у нас все логіка, цей світ побудований інженерами, так, все паралельно перпендикулярно, але у нас є ще права півкуля, яка відповідає за творчість, за абстрактне мислення, да, емоції, до речі, да. І коли ми активуємо сплячі ділянки мозку, також їх синхронізуємо, починають відбуватись, ну, наче дивні речі. Хтось називає це магією, хтось містикою, але це нічого спільного з цим немає. Да? Якщо згадати фільм «Люсі», можливо, всі бачили, це буде краще пояснення того, чим я займаюся. Да? Я, до речі, після перегляду цього фільму почав шукати систему, яка б відповідала на всі питання. Була а доступною, простою, результативною, так, щоб можна було засвідчити результат. І я зустрів таку людину, це українець Кирило Малашевський, який об'єднав три напрямки розвитку. Да? Тобто у нас є три курси, які дозволяють людині комплексно розвиватися. Це те, що ти кажеш, управління простором або моделювання реальністю, не плутати з трансерфінгом, да? Це курс надбачення, тобто це, що стосується інтуїції, до речі, до крипти, коли зайдемо, спілкування, поговоримо про інтуїцію. І третій напрямок, це те, що казав свічки, це, власне, енергетика. Тому що все будується на енергії людини, і те, що ти вже згадав, да? Якщо енергії вдосталь, людина живе на одних ритмах життя. Якщо енергії не вистачає, то хоч ти об стіну бийся, нічого толкового не вийде. Да? І якщо казати, до речі, про ресурси людини, то їх насправді не так багато. Ну, по-перше, це енергія, гроші, це час, якого насправді нема, да? Тому що це у просторі просто накопичення різних станів емоційних, свідомих, підсвідомих,
це наші зв'язки з іншими людьми, те, що ми з тобою зараз спілкуємось, і це певна інформація і навички. Тобто це всі ресурси, які у нас є. Далі, як ти будеш конвертувати все між собою, це залежить від тебе. І найпростіше, да, здається, там, каже людина, у мене не вистачає часу, або у мене не вистачає грошей, або не вистачає там зв'язків. Насправді все будується на енергії. Тому якщо там людина вибирає, куди піти навчатись, я одним з перших курсів, який сам проходив, іншим рекомендую саме почати з курсу енергетика, підняти власні можливості, таким чином зміцнити і нервову систему, покращити здоров'я, і вже на власній енергії або на здобутій енергії будувати вже якісні і людські зв'язки між особисті, будувати якісні бізнесові зв'язки, тобто конвертувати енергію в гроші, і наздобувати нових навичок, тобто на цій енергії не стомлюватись, не здаватись, а просто систематично і задоволення робити все інше. Це якщо дуже коротко. Дуже коротко, але багато. Але так, да, тут інформації просто не на один ефір. Да. Можна слухати і слухати, так. Да. Так, на рахунок енергії, ти гарно сказав, я згадав вислів, що люблять купувати у щасливих людей. Ну і, мабуть, я б додав у активних. А хто щасливий? Повтомлений, він не дуже щасливий. Ну, він може бути щасливим, але не та енергетика, коли ти активний, бадьорий, натхнений. І саме цікаве, в незалежності від всього. Тобто не натхнений, бо в тебе тільки що гроші, бо чи там війна закінчилась, да? Чи ти там кохання знайшов, чи ти там виграв лотерею. Ну, коротше, просто так. Да. Тому це в тему, так. Да. Що в нас давай пробіжимося? Давай поглянемо в майбутнє. Давай, до речі, по бізнесу закінчимо. Да? 12 бізнесів і про гроші. Да? Тобто це такий давай. Голосний кейс. Я, з чого ти починав та які напрямки розвиваєш або розвивав? 12 бізнесів досвід, який проходив, тобто в мене нема зараз, да, 12 бізнесів. Ну, це певні кейси. Це досвід, який був, ну, набував я там з другого курсу. З другого курсу починав активним відпочинком займатися. От ми так, Андрієм, да, з тобою познайомились. Uh-huh. Потім був в рекламній агенції, в івентах, тобто в бізнес-подіях. Потім трохи навіть був з політикою зв'язаний, там організовував дворові зустрічі там одного кандидата, ну, як промоутер в сфері реклами. Потім пішов вже в онлайн-бізнес, в інвестиції, потім створив рекламну агенцію, може декілька ніж я. А, в будівництві ще я був прорабом правою рукою власника. Тобто, і це все ті ніші, в яких я не мав досвіду. Тобто, ну, не можна мати декілька років досвіду у всьому, якщо тобі 20 чимось років. Тобто ти self-made man, да? Тобто така певна американська або українська мрія. Ну, те, що зробив себе сам, це так. У мене є освіта економічна, але, ну, добре, що я там в умі можу рахувати. А що мені ще воно дало? Ну, контакти, от, до речі, наприклад, я зараз ще там співпрацюю з навіть вчителькою моєю, яка в мене щось викладала, з деякими знайомими з вузу, але не з багатьма, але тим не менш. І просто, ну, наприклад, ну, я от так підсумовуючи, і досвід, і гроші мені саме принесли нетворкінг, знайомства. І мене не просто брали, знаєте, як типу там кум-сват, а, ну, бачили, що я щось вмію, бачили, як була якась довіра, і через енергію саме, через спілкування знали і просто підхоплювали, а я хопався, да, за можливість. Такий досвід, і так з року в рік, як казав Стів Джобс на якій своїй промові перед випускниками там Оксфорду чи Стенфорду, якогось американського вузу, він казав: можливості перед вами, а ви заздалегідь не знаєте, до чого вони призведуть. Хапаючи
за них і обертаючись назад, ви розумієте, що це цепочка, да? І так само от у мене. Тому гарна можливість навчатись от тому, що пропонує Андрій, да? Гарна можливість зробити якийсь бізнес, там кудись інвестувати. Зрозуміло, що там все не встигнеш, але от якраз інтуїція – це те, що трошки підкаже, як свій час так використовувати, щоб бути і з грошима, і щасливим, і енергічним. Угу. Ось. Це так. Давай про інтуїцію поговоримо наступним питанням. Да? Давай зараз таке важливе задам. На що тобі дали 21 мільйон доларів? Тобто зараз сидять люди з блокнотами і чекають, де там кнопка бабло. Да? Запорука цього успіху. 21 мільйон доларів. То ми залучили, я і рекламна агенція, і наші сервіси, це ми залучили за півроку ці гроші в криптопроект, який створився і розвивався, це було десь там 3 роки тому. Uh-huh. Це, ну, гарна сума за такий більш-менш короткий строк. І в цьому криптопроекті була складова якраз реферальна, тобто запроси друга, там когось підключи, якісь бонуси отримай. Тобто це якраз мережа. Це якраз нетворкінг. Ось. І цю суму насамперед дали там тільки три лідера, які включились і там хотіли заробляти. І з собою таку команду і такі обороти по грошах підтягнули, що отака сума вийшла за півроку. За рік десь там ми питались, десь 60 мільйонів доларів ми залучили. Ну, у світі таких великих проєктів це, ну, не прям великі суми, да? В світі там мікробізнесів українських, да, це там шалений статок, але от по крипті загалом я точно, ну, не важко підрахувати, там, бо мені зараз 35, а я починав з інвестиціями працювати після вузу, мабуть, мені було там типу 22, може 23 роки, не пам'ятаю точно, да? Тобто більше, ну, 12 років. То я думаю, десь більше там 100 тисяч доларів, ой, 100 мільйонів доларів більше залучено там через мене, через мої події. Я не кажу, що це там особисті мої друзі, да, які там тому. Але нетворкінг тут теж зіграв роль. Ось. Типу, залучивши людину, яка вміє нетворкитись, да, а всі люди, які зі статком, і підприємці, вони не можуть не спілкуватися. Тобто, навіть якщо це просто власник бізнесу, він все одно, ну, типу, навіть йому, да, залучити у свій бізнес управлінця, то треба з ним спілкуватися. Не можна бути знайом. Тобто не можна бути просто, от я просто сиджу і стільки з друзями пиво п'ю, ні з ким не спілкуюся, бізнес будується. Не можна. Тобто, всі люди, це все, всі нетворкери. Хтось кращий, хтось гірший, хтось більше часу витрачає, хтось менше, хтось не розуміє, що те середовище, в якому він спілкується, не таке йому потрібно, і продовжує з ним спілкуватись, і потрошки росте, чи взагалі не росте, чи навіть деградує, да? А хтось цілеспрямовано, да? Там, на подію поїду, з підприємцями познайомлюсь, там, владою познайомлюсь, з інвесторами познайомлюсь, нові, тих не забувати, базу вести, з новими працювати. Тому типу, ну, це реально, ну, вирішально. Тобто, давай я задам тобі питання, перед ефіром писали люди, да, цікавляться, да? Що первинно, да? Як, ну, звучало воно так, як оточення впливає на нейрові зв'язки і нейронні. Угу. Так і написано, нервові і нейронні зв'язки. Нервові. То, як ти думаєш, що первинно, спочатку помістити себе в середовище, щоб воно тебе змінило, або поміняти щось в голові для того, щоб змінити своє середовище? Ну, дивись, от зі свого досвіду, всюди я встрявав в щось, я б не сказав, що помінявши щось в своїй голові. Тобто, наприклад, там перший мій, типу, наче бізнес був тоді, коли я поїхав сам відпочивати в Карпати як турист. Мені запропонували запросити друзів, я їх запросив. Потім мені сказали, ти ж, в тебе ж є друзі, і ти там, типу, комунікабельний, давай будеш організатором. Я давай. Тобто, як я готувався? Я не готувався. Тобто, друзів запросив, в кожного є друзі, в кожного є рот, пальці, телефон, типу, що ще, да? Там, я проходив курси організатора? Ні.
Я просто їм став. Мені просто запропонували. І вже коли я став, я вже не мав, не міг бути не організатором, якщо я став вже організатором. І я став не тому, що я був організатором, а тому, що хотів. І так, ну, реально майже у всьому. Тобто, тому, ну, краще, от я пригав з парашута. Ти пригав з парашута, зі скали. 5 стрибків у мене. 5 стрибків. Я пригав з парашуту, з моста, з висотки, зі скали. І там не можна підготуватись, навіть якщо ти декілька разів пригав, не можна підготуватись до емоцій, які будуть. Треба просто крок зробити. Ти просто робиш крок, летиш, ореш, кайфуєш, так. І коли на роуп-джампінгу, коли ти летиш, в тебе все завмирає, а коли вірьовка розтягується, і ти вже наче типу приземлився, тебе вона вже тримає, ти такий, як класно, побіжу ще, тільки гарніше розбіжусь, да, швидше, а не як, а не боявся і тільки крок зробив. Тому, ну, як на мене, первинне – це крок. А щось... Перша думка – ніколи знов, а потім – коли наступного разу, да? Так, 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 так. Тобто, ну, це так все, слухай. Якщо, ну, проведіть експерименту, да, від мене, методика від Віталія Кривенка. Давай. Потім запустимо, да, курс. До речі, я запустив вже курс по крипті з нуля, там, по інвестиціях. Зараз підійдемо до цього, да. Повішому там напрямку, да. Але от курси саме от з психології, з цього з цікавого, чи просто не курси, а просто передача якогось досвіду, ну це реально безцінно, бо я на досвід витратив роки, знайомства, свій скіл, гроші, а людина може це почути, і воно може як жетончик в неї провалитись. Ось, то я до чого це казав? Це ключове мислення, я також підкреслюю це, що набагато швидше можна не перейняти досвід інших людей. Тобто, якщо себе помістиш у середовище, де люди найбільш успішні, з кращим мисленням, з більшим статком грошовим, да, так само будеш більше рости до нього. Тому що нейронні зв'язки дублюють оточення, тобто дзеркальні нейрони вмикаються. Да? Так само є такі люди, які називаються пасіонарії, да, які змінювали історію там, ще давним-давно, і зараз вони також народжуються. І, там, один чоловік на 10 мільйонів народжується. Там інша позиція трошки, коли одна думка здатна змінити все інше середовище. Да? Тобто до цих людей також треба дослухатися і брати їх досвід перш за все. Ну, це енергія, мати не тільки думка, чи енергія. Я згадав про методику Віталія Кривенка. Давай. Типу, зробіть так. От у мене так багато в житті ставалось, і приємно дивуватись цьому. А якщо вам щось не хочеться, то ви все одно там плюньте і зробіть це. Наприклад, там зустріч у вас запланована, але там дощ, ви виступили, да? Все одно поїдьте зустрінтесь. В мене був кейс, чи на поді, в мене був кейс, от перший бізнес, активний відпочинок, я сидів перед комп'ютером, вже вдягнений, і ми виходили вже на день народження. Тобто я вже їду на день народження, але я ще закриваю вже там свій комп'ютер, і мені пишуть, да, Віталік, там приїжджає зараз зустріч з організаторами. Я дзвоню партнерам, в яких був досвід, і кажу, там цей один поза зоною, інший там не в Україні. І я розумію, все без вихідки, мені треба йти. Мені так не хотілося, бо я на днюху вже йшов, да, смачненьке їсти, відпочивати, яка ще ділова зустріч. Ось, але я пішов, і саме мене вибрали координатором клубу активного відпочинку в Харкові, який зараз досі працює, я там ріс. Тому час, я не хотів. Час дует. І так сказати, це дуже смішно, коли так. Я пам'ятаю ще такий, можна, да, швиденько цей приклад. Я пам'ятаю, коли приїхав в Сімферополь, мені запропонували до поїздки в Сімферополь промоутити конкурс одного напою. В тому конкурсі треба було зняти відео, розтрясти баночку, випити. Щось не дуже йшло, і я думаю, я їду перший раз в Бахчисарай, в Крим, пригати Качикальйон з вірьовки, і думаю, зніму відео. Приїжджаю в Сімферополь, дощ, така мрячка, така погода, капець. Я думаю, блін, не буду ту банку купувати, бо яке там відео? Я бачив це відео, Віталік. Але, о, да, це історія. Але я, коротше, дійшов до магазину, якось плюнув, мені так не хотілося. Реально, я думаю, ну яке відео? Так, ну, от все якось не так було. Купив, ми приїхали, було вже сонце, я зняв і навіть виграв перший раз в житті, мабуть, друге місце, я щось коштовне, а й
iPod. Да, iPod музику, да, виграв. Коротше, це ще дуже давно було, і це було така коштовна річ. І я думаю, і все, ну, розумієте, якщо, да, обернутись назад, реально дуже багато речей, які ти не хочеш робити, і краще не думати, там, не аналізувати, а просто плюнути, швидко зробити, щоб це швидко закінчити. У мене це називається правило 5 секунд. Там, сумніваюся, бо не хочу там вранці, да? Угу. Стаю через 5 секунд, 5, 4, 3, 2, 1. Головне тут не виробитися. Обстав, пішов робити там. Мені прямий ефір те саме. Багато людей бояться робити прямий ефір. Кнопочку нажав і все. Далі будь-що буде. Так само зі скали, коли стрибаєш, перший крок зробив, далі будь-що буде. Да? Техніка навчання, так. Да. Це все фіксується у вас на підсвідомості і свідомості. Потім з кожним наступним разом, як навичка, це буде вже автоматично у вас працювати. Користуйтеся цим. Є теж гарний вислів, що все наше життя – це реалізація проблем. І якщо це розуміти, то будь-яке завдання, будь-яка проблема – це от просто, як ти кажеш, ну, швидше зробити, швидше наступити на цю сходинку і підняти далі. І з таким розумінням легше жити, ніж коли, наприклад, ти живеш, да, що там життя прекрасне, це там подарунок долі, наприклад, це гарно, але щось негарне трапляється, в тебе якийсь несрост, то як воно гарне, так війна, чи якісь там, ну ще, ну багато в нас, кожен день якісь там проблеми, да? І це трохи по-іншому буде сприйматись. Тому і у справах, і в особистому житті отакий скіл, да, швидкого. Ну, я не пам'ятаю, я не 5 секунд думав, я думав довше, на рахунок там кожної, мабуть, можливості, але той момент, щоб плюнути вже, зробити, і потім вже відпочивати, чи щось там робити, те, що тобі в кайф, а це гарно, ніж довго відкладати. І погано, що не проживеш двома життями паралельно, ти не визначиш, чи була та можливість, яку ти втратив, гарна. А в мене от в житті багато було можливостей, які я втратив, і через це, то треба, мабуть, накопити цей досвід. Да? І знати, які можливості ти пропустив, що вони вдали, там гроші не отримував, чи там контакти не здобув, чи щось. І потім з таким багатим вже неотриманих можливостей, тобі, ну, типу, чухається взяти якусь можливість швидко зробити. Не хочеться пропускати, от як і в крипті. Тобто хтось там колись там, да, отримав гарні гроші, і ти на це дивишся. Типу, ну, це характером відрізняємось ми, хтось може дивитись там роками, а хтось не може і швидко включається. Тому і різні результати. Угу. Окей, ти про крипту згадав вже тричі, якщо не більше, да? Давай таке питання буде. Про майбутнє поговоримо. Да? Тому що те, чим займаюся я, це насправді шлях еволюції мозку людини, тобто виведення всього людства на новий рівень еволюції. Да? Тобто ми не опираємося тільки в Homo sapiens і все. Насправді вже багато років ми йдемо до того, вже одною ногою там стоїмо, що на наступному витку розвитку всього людства. Да? На жаль, не всі люди до цього доживуть, не всі до цього прийдуть, але крок за кроком ми це будуємо. До речі, алгоритм, яким я займаюся, алгоритм Малашевського, спрямований саме на це. Криптовалюта – це навіть більше, ніж просто валюта майбутнього, тому що коли прийшов блокчейн, система блокчейн, тобто ми також, як людство, опинилися одною ногою вже в якомусь, ну я не скажу, що там майбутньому, але це сьогодні вже реальність. Да? Давай поговоримо про крипту. Це щось таке неймовірне, як колись рахували. Це лише про інвестиції, чи це відкриває якісь ще шляхи для того, щоб розвивати нас як людство, нас з тобою як двох молодих хлопців, ну і взагалі, можливо, в масштабах країни це якось також може впливати. Глобальне питання моє про майбутнє. Від крипти ми підемо до прогнозування майбутнього і перевіримо нашу інтуїцію. І про майбутнє, і про крипту. Да. Ну, так, треба розуміти, і треба, якщо там ви це не знаєте, подивитись в Ютубі, бо багато відкритої інформації. В курсі в мене є це в базисі. Про крипту, там, про технологію, то сьо. Тобто крипта – це, по-перше, технологія. Це не просто якийсь токен, типу біткоін, да? Ось, це технологія прозорості, яку прозорості транзакцій, переводів, там, суми, яка десь лежить на гаманцях, ну, прозорості в фінансах.
І якщо ця технологія там в 2012 році, коли вона перейшла, і я в крипту включився з 16-го, там 17-го року, тобто 6 років. А до цього я от не пам'ятаю, ну, мабуть, я чув, але чому я не звертав увагу і що з нею було, типу, можна тільки зараз там через історію дивитись. Тоді це було якийсь фан, якийсь ноу-хау, може, як зараз штучний інтелект, да, хтось там вірить в нього, хтось думає, що це просто якісь алгоритми, і там ніякого інтелекту нема, бо алгоритм і інтелект, мабуть, там трохи різне. А зараз 23-й рік вже в нас, багато подій, і гарних, і негарних в світі відбувається. І якщо ви подивитесь новини, віб'єте про крипту, то дуже багато банків, країн вже використовують якось крипту, пропонують клієнтам, інвестують в якусь крипту чи в технології, щоб їх банк теж був на цій технології. Тобто, якщо декілька років тому це було щось таке спекулятивне, типу купив, продав, виграв, не виграв, лотерея, рулетка, як різні, то, ну, по-перше, це технологія, яка живе, буде жити, і вона приносить користь, і пересічному громадянину там можна. Десь звук пропав. Віталік, тебе не чую зараз. У мене щось зі звуком. Ти мене чуєш, ні? Звук неначе скакнув, зараз чую знову. Ага, то мені дзвонили, да, воно, да, мабуть. Да, да. По-перше, технологія раз, а про майбутнє. Ну дивись, от там з ковідом, з війнею, з війною, я бачу, і мабуть всі бачать, як швидко вже з місяця в місяць що змінюється. Вже навіть не з десятиріч, там, десятиріччя, не з року в рік, а з місяця в місяць. З дня на день, я тобі більше скажу. Ну, з дня на день, да, от місяць, якщо подивитись, що було там. Тому, ну, це майбутнє вже, типу, давно настало, і Україна, до речі, це приємно знати, що вона посідає місце якесь в топ-10 по використанню криптовалюти. Угу. Перед тому, що це спекулятивний момент, і ми, українці, там підприємницькі, ми любимо заробляти, любимо шукати можливості, любимо там бути першими, в нас IT-ринок гарно розвинути, якщо казати про весь світ. Тому, типу, ну, це, знаєте, гарний теж вислів. Треба чи очолити якийсь рух, чи вже пропускати його. Ну, типу, все одно треба приймати це як належний. П'янка неминуча, треба розглавити, так? Так кажуть. Ну, якщо ви знаходите в цьому собі користь, чи ви не знаєте, що це є крипта, там, проєкти, можливості, і тому для вас вона страшна, ви навіть не знаєте. Чи ви У мене саме так було, да. Вибач, я тебе перебиваю, в мене один раз на все життя біткоін навчив. Ще 2011 року, здається, коли там про біткоін навіть ніхто не чув, мені подзвонив мій однокласник, Льоша Коваль, привіт. Тоді не було там розвинених соціальних мереж, не проводились вебінари, не проводились такі зустрічі, людей просто збирали в зал офлайн і щось розказував лектору. Да? І от на таку зустріч мене Льоха, мій однокласник, запросив. Каже: Андрюха, пішли, там розказують про гроші майбутнього, просто включаєш комп, і тобі монетки капають на кошельок. Гаманець, да? Я так слухав, говорю: Льоша, ну що за фігня взагалі? Ну, як ти так все розумієш, да, там, просто працює комп, і тебе монетки капають. Як таке буває? Фантастика. За рік Льоша зі своїм братом намайнілі, то що називається, 800 біткоїнів. 2011 рік, коли про нього ніхто не чув, і там стоїло 1 копійки. В процесі переїзду я зустрічаю його там 2014-го, початку 2015 року, коли там вже це йде бум, росте там курс майже 240 баксів. Кажу: Льоша, що там з криптою, з бітком? Каже: ти не повіриш, Андрюха, ми в процесі переїзду, жорсткий диск з паролями, со всіми десь канув лєдно. Да? Таких 17%. Це мені там так запало, ну, наразі скільки зараз біткоін коштує? Десь 30 тисяч. 30 тисяч доларів помножити на 800. Ну, я зустрів його,
він каже, ну, в 22 роки я просто би або знаркоманився, або такі гроші просто не піду, тому не впали. Да? Тому після цього в мене таке життєве правило, якщо я чогось не розумію, або там це виглядає дивно для мене, я перш за все просто там вивчаю спершу. Да? Це те, що зараз відбувається, і люди там зі сторони дивляться, нафіг тушити свічки, да? Або там нафіг карти розкладати, або кубики. Не розуміють. Тому, користуючись моїм досвідом, краще вивчайте теми, поглиблюйтесь, якщо ви не розумієте поки що, краще задайте багато питань, краще розберіться, тому що будь-яка пропозиція, будь-яка, може змінити ваше життя в майбутньому через 5-10 років, вплинути і на рівень вашого життя, на вашої сім'ї, на вашої країни навіть. Отож. Да, в мене теж такий інсайт з приводу різних можливостей, тобто я там, коли починав в інтернеті працювати, був зв'язаний з мережевим маркетингом, з різними компаніями, з залученням там людей, інвестицій. І їх дуже багато, цих компаній було, дуже багато пропозицій. І я пам'ятаю, як деякі пропозиції від знайомих проходили повз мене, бо в мене не було часу, а потім навіть без там дуже участі фінансами чи часом ці можливості давали якийсь гарний результат. І я потім аналізував і думаю, от чому в мене навіть, ну, чим би ти зайнятий не був, ну чому не виділити хоча б там півгодини, годину, да, зупинитись, щось послухати, подивитись, може швидко вибрати з цієї кучі там відеороликів, ось такого, там щось поменше, конкретніше, подивитись і хоча б зробити перший крок на те, щоб вирішити, це там точно ні, чи це щось потім у вихідні я ще додивлюсь. Да? Uh-huh. На таких профтиках, скажімо так, я теж дуже багато не заробив, а мені, ну, а це можна прирівнювати, що втрати. Так воно трохи розумніше доходить до нейронних зв'язків, що типу, треба на це час приділяти. Да. Ось. Тому так от, про крипту. Типу, будь ласка, найкращий кейс скільки у відсотках або в абсолютному виразі? Скільки там, ну, криптопроєкти або криптозділки та принесли вам? Є якісь класні кейси? Так. От це якраз, да, це якраз про ту найактуальнішу зараз тему, в якій всього, типу, є така статистика. Взагалі з людей десь 5% в крипті якось активно, і тільки з тих 5 в активностях, які називаються ретродропами, теснетами, майонетами, це така можливість. Матюкаєшся туди. Зараз, ну, треба сказати термін і зразу його пояснити. Люди пишіть, тут бабло роздають. Так, що там? Треба сказати термін, я так, у мене така думка, треба сказати все одно термін, але зразу його пояснити, щоб людина, коли почула термін, без пояснення, розуміла, що це таке. Це можливість заробити на тому, що проєкт, в який просто стартап цікавий в сфері криптовалюти, він спочатку залучає від якихось фондів і якихось багатих корпорацій гроші на свій розвиток, щоб свій проєкт тестувати, знаходити помилки, для цього потрібні люди. І ми можемо чи безкоштовно, чи за гроші тестнети. Це тестова мережа. В крипті майнети, це коли вони вже вийшли в основну мережу і там за гроші, тобто перекази, то все, да? В тестнетах безкоштовно можна щось робити, якісь переводи, гроші, якісь обміни, щось там купити десь за типу фантики, ну, гроші типу нереальні. І за ці активності впродовж декількох місяців, які ти робиш періодично, бо виходять якісь новини, що можна зробити якусь активність, ти можеш навіть без вкладень на тестнетах заробити сотні, тисячі доларів, але витративши. Майнети – це от приклад в плані, скільки заробили, які відсотки. От Арбітром – останній проєкт, в якому команда приймала участь, і з декількох сотень доларів на один акаунт приймали десь 4-5, тобто це, ну, типу, сотні відсотків, сотні. Є проєкти, які видавали тисячі відсотків з вкладень. І цю статистику можна побачити от в мене в посиланні в профілі, можна зайти. Є сайтик, моя візитка, де є посилання на канал відкритий. Mm-hmm. Ось це наша спільнота, криптонів, і десь інвестує. І там я подав статистику десь проєктів 15
20, скільки вони залучили мільйонів чи десятків, чи навіть сотень мільйонів доларів в свій проєкт від інвесторів, від фондів. Потім, скільки людей приймало участь в цих активностях, тобто в тестуванні цього проєкту, і скільки кожна людина отримала грошей на свій гаманець за це. І там іноді мільярди, іноді навіть більше мільярда суми. Тобто, ну, можете себе уявити, які гроші крутяться, якщо один проєкт видає мільярд, таких проєктів десятки, і навіть якусь маленьку частинку отримати за те, що ви якраз розбираєтесь, трохи щось робите в цьому проєкті інколи. Це дуже класна можливість. Ось. І тому, що ця можливість ще мало ким зрозуміла, мало хто тому приділяє час. От я вирішив, що окрім того, що я свої там знайомі, ми свої кошти, да, туди інвестуємо, там робимо це активності, якось намагаємося це працювати, бо проєктів багато, рук не завжди багато, але і грошей треба багато. І ми вирішили. Це є пропозиція на мільйон. Кому треба мільйон або мільярд, напишіть плюсики. Розкажу. І нехай питання, да, нехай пишуть і зараз, і потім вже, коли буде запис. Ми потрошку рухаємося, дивлюсь за часом, да, вже питання окремо виділимо. Да, я швидко, да, швидко договорю. І поки ця можливість, ну, як у всьому, в принципі, в житті, коли якась можливість з'являється, наприклад, Інстаграм з'явився, було легше собі здобувати підписників, да, розкручуватись, то сьо. Пройшло декілька років, це вже не так легко, і не так швидко, і не так безкоштовно. І так зі, ну, зі всіма моментами всюди. І тому от ретродропи, оці активності в проєктах, в них є деякі нюанси, є там моменти по безпеці, по ризикам, тому треба цього навчити, щоб не робити помилки, не витрачати даремно час і гроші. Це така можливість, ну, я б це порівняв, типу, купити біткоін в 12-му році, там, по пару центів, ось. Ну, не прямо зараз продати по 30 тисяч доларів, бо то буде там десятки тисяч відсотків. Але, типу, хто, от, хто, знаєш, не купував біткоін і жаліється, і хотів би зробити ікси, да, то це така можливість, що, ну, типу... Той не втрачає, да, можливості. Що буде через 10 років, ніхто не знає. Всі можливості, вони завжди трохи там на спад, щось перетворюється в щось інше, тому, типу, якщо ми там через піврочку проведемо ефіри і ти там щось питаєш, то буде ще більше кейсів, але чи буде для новачків можливість швидко включитися і стільки заробити, типу, на факт. Ти сьогодні згадував Стіва Джобса, це він, здається, казав, якщо хочеш заробити мільйон, створи бізнес, якщо хочеш заробити мільярд, створи релігію, да? Тобто те, що люди будуть повністю погруження, да, і те, що буде стилем їхнього життя і змінить світ. Тому що з приходом Apple дійсно на до і після поділив світ технології, да, і Стів Джобс, ну, велика людина, якщо ти згадав. Двоє людей поставили плюси. Да, там треба мільярд, комусь мільйон, Лемон Тріа. Да. Коли пишуть на рахунок, не, що там в рекламі, да, там зароби якусь там суму, чи я заробив там мільйон, і там ідіть всі до мене. Дуже мало людей, я отак дивлюся, спілкуюсь, ну, на це люди клюють, але дуже мало хто питає, які у вас були стартові умови, скільки, або можна мільйон заробити, якщо в тебе було 10 мільйонів, і ти втратив 9. В казино сходив і мінус 9 зразу, так? Да? Не можна сказати, що ти заробив мільйон, так. Да. Всі ж думають, може ти з нуля це зробив, а в тебе було 10 мільйонів, чи в тебе було 10 років, чи тобі там батько допоміг, чи що. Ну, коротше, да? Тобто мало хто каже все. Типу, на цифри ми, там, на якісь результати ми, типу, кидаємося. А от саме в тих активностях, про які я сказав, тобто прикольно, що не треба бути програмістом, не треба витрачати багато часу, як в трейдингу, от, бо всіх крипта, у всіх асоціюється зі спекулятивним трейдингом, як і був, щось але, лякає, але, да. але по досвіду це найважче і найменше прибутковіше. Тобто, щоб заробити там тисячі відсотків, ну, там на ф'ючерсах. Давай я розкажу схему на тисячі відсотків. Кому цікаво, ставте плюс, ну так, покроково розкажу. Схема дуже проста. Сьогодні згадував алгоритм, да, справа в тому, що у нас є клуб кураторів, куди війде лише 100 людей,
в світі наразі є тільки 10 людей, які мають здатність і право викладати цю систему в світі. Система, яка відрізняється кардинально від всього, що є наразі у світі. Від всіх релігійних, езотеричних течій, тобто спрямовано повністю на розвиток мозку. Тобто цільова аудиторія продукту даного – це всі люди, у яких є фізичний мозок. Неважливо, якою мовою людина розмовляє, неважливо, де вона живе. Важливо, щоб людина мала мозок і здатність, тобто навчатися, переймати або повторювати рухи, тому що люди, які спілкуються різними мовами, також проходили цю систему, ні російської, ні української, ні англійської мови не знали. Цільова аудиторія – 8 мільярдів. На 8 мільярдів лише 100 людей, які викладають систему, яка аналогів у світі немає. Тобто це новий біткоін, новий Apple, що ще? Новий Boeing свого часу. Новий токен? Новий токен, так. Да. Те, що зараз кардинально переверне людство. Да? Тобто ми зараз свого роду знаходимося з 2011 року з історії з біткоїном. Да? І те, що цим займаюся я наразі, лише на стадії зародження в широкому розумінні, хоча це вже 3 роки виправлено і більш ніж там декілька сотень людей вдало пройшли цей експеримент, показують прекрасні результати в житті, прекрасні відгуки. Тобто продукт, він вже сформований, перевірений і допомагає багатьом людям у світі. Тобто це найкраща технологія, яким нема аналогів. Найкращі практики у світі. Точка. І хто хоче заробити мільйон, порахуйте, скільки на 100 людей 8 мільярдів поділити. Ну, я думаю, з математикою у всіх добре. Ну, не всі вони здатні вчитися. Можливо, є старі... не всі. Навіть якщо це буде 1% для початку, насправді на 100% не потрібно 11%. Да? Особливо в мене така... місія особиста – це, о, Льоша онлайн, привіт, чоловік біткоін зайшов. 10 тисяч людей – це перший чекпоінт буде, да? Тому що в історії завжди була якась критична маса людей. Її дуже просто визначити – це корінь квадратний за 1%. І я собі поставив таку умовну чекпоінт, що 10 людей пройдуть навчання і якось перевернуть якісно цей світ. Ну, це абсолютно правда, якщо подивитися в історію, завжди з'являлися пасіонарі, тобто певні лідери, які несли ідею кудись, да? Потім вони мали послідовників, і ці послідовники, що застосовували систему в світі, кардинально змінювали. Візьми будь-якого. Форда, Бренсона, Стіва Джобса, Цукерберга, різні історії, різні проекти, але завжди вони чіпляли саме цимес, розвивали, складували оточення, і це вже кардинально змінювало світ. Тобто схема на мільйон така, я, звичайно, залишу посилання під нашим ефіром, можна буде зв'язатися зі мною, задати всі питання, люди, роботи не почати крайні, порахували на 1500 років у нас роботи, потенціал. Гарно, коли цілі... Нам потрібні класні люди, які готові навчатися, навчати інших. Це дуже коротко. Ну, якщо ви дійсно готові розвиватися, розвивати інших, якщо зараз в пошуку, і, можливо, цей ефір саме для того, був потрібен, що вас якось зачепити, дати вам плюс. Вон вже бачу. Мені, яка пропозиція, можливість? До тебе, Андрій. Що? Така нескладна промпт в прямому ефірі. Такі слів, ці челенджі, можливість і пропозиція. Слухаєш? Давай. Зараз закінчується серпень, ми можемо на вересень, ну, чи там зараз і на місяць десь плюс, з тобою зробити челендж, бо, типу, в нас дві цікаві можливості. Наприклад, я можу пройти твоє навчання, потім через місяць поділитись результатами. Ну, реально, не просто, я знаю Андрія, він класний, ідіть до нього, це теж правда і це нормально. Але якщо... я через місяць розкажу там, що було, що я зробив, ну чи скільки йде, да, там місяць, півтора. 2 місяці базове навчання, да, певний місяць, да, буде окей. Такий проміжок часу, ось. А ти пройдеш моє поки, бо
типу, якраз теми, знаєш, енергетики, управління мозком і там заробіток. Ну, дуже цікаво, як це вплине, да. Це одне для іншого, бо буде. Ну, давай зробимо, чому ні? Це мені да. Чому ні? Бо треба навчатись, і я б з радістю розказав, я ж кажу, що було, що вийшло, і ще з більшим натхненням там людям би щось казав. І як і ти, коли ти не просто там чув про крипту, там про біткоін, а щось зробив в міру свого часу, да? Угу. Щось зробив, щось заробив, і типу, ну це буде прикольно. Угу. Як тобі так? Супер. По рукам? Давай. Домовляємо? Да, перша група, найближча група у нас стартує 1 вересня, тому ага. Запрошую всіх і тебе. Курс обереш Добре. Сам, я думаю, або енергетика, або моделювання, ну, дивлячись, а може на надбачення захочеш. Ми ще поспілкуємось, що тобі найкраще зайде, і ми... Я хочу все розвивати, а тобі, чому мені вибирати? На сверхчоловік, це VIP-курс, який включає все, і тобто такого нічого немає. Це. Випадає лише Кирило Валерійович. А в мене курс вже готовий, тобто я тобі можу вже там дати доступ, щоб ти починав, гайди, підтримка моя. Ось тому цікаво, да. Супер. Ти б сказав. У нас 4 хвилини залишається. Якщо є питання, будь ласка, напишіть. По-перше, поставте, якщо цей ефір був корисний, якщо щось для себе почули, давайте циферки 7, поставте, щоб ми розуміли, що година з нами пройшла, по-перше, швидко, дуже корисно. Пролетіла на раз, так. Да. Я тільки щось починав казати, вже треба наступне питання. Так. І якщо є питання, можете задати зараз, або у збереженому ефірі можете в коментарях написати їх. Ми з Віталієм будемо відпочивати. Угу. Да, навчання це круто, в Україні війна, не забувайте, да. Ми дякуємо. ЗСУ, само собою, да. Само собою, донатимо і приєднаємося. Ну, до того ми навчаємося, щоб допомагати майбутнє. Да. Вона легше і більше може допомогти, да. Точно. А 7 це... Сімочки, дякую всім, да. А цифра твоя 7. Щось, да. Вже не одна людина 7. Ви красунчики, дякую за... обратний зв'язок. Да, не забувайте донатити, бо така ситуація реальна, що хтось захищає нас, хтось підтримує економічний фонд, а хтось донатить. Да? Для цього ми заробляємо, власне, щоб да, бо все... підтримувати. Угу. Якщо питань немає, будемо дякувати, будемо да, дякую всім за підводити підсумки. Я дякую за свій Віталь. Віталь, ти кращий пише, да? Так. Дякую за пропозицію ефіру. Я колись думав десь там кожен тиждень щось проводити, бо ефіри заряджають. Ми спілкуємося, не бачились кожен в своїх справах. А так хоч ми і самі поспілкуємось, да? Ну реально, це наче зустріч там за кавою. І люди, наше оточення щось почує, щось запропонує, щось питає. Нетворкінг, тому буду радий новим запрошенням і від тебе взагалі на цікаві теми буду радий, да. Навзаєм. Дякую всім, хто був з нами, дякую тобі. Всі необхідні посилання я поставлю під цим відео. Головне, розвивайте себе, розвивайте нейронні зв'язки, розвивайте власне оточення і давайте побудуємо міцну, здорову і багату свідомість, ну і, звичайно, оточення, яке буде нас дублювати. Дякую. Всім успіхів. Пока-пока. Гарного зв'язку.